Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу привітати 12-тисячний колектив Антонова і всю Україну з визначною подією. Сьогодні викотили новий український літак Ан-132Д. І можливість створити цей літак отримали в тому числі завдяки нашій підтримці. Бо підтримка високотехнологічної галузі промисловості, якою, зокрема, є авіаційна галузь, це дасть можливість Україну із сировинної країни перетворити на сучасну, модернізовану країну. Зараз ми проголосували експортне кредитне агентство. Той же Антонова може користуватися підтримкою цього агентства для того, щоб українські літаки літали на ринках Саудівської Аравії, Ірану, на латиноамериканських ринках, на азіатських ринках. Це те, що дасть валюту в Україну, робочі місця для українців. Це підтримка вітчизняної науки і вітчизняних технологій. Тому фракція Радикальної партії підтримує модернізацію і розвиток української держави. Yeah.